Тепло та дощі сунуть на Закарпаття, інформують синоптики. Кажуть, потепління та опадів слід очікувати вже з 1 лютого. Підвечір очікуємо опади невеликі, це буде мокрий сніг та сніг, на рівнині можливо з дощем. П'ятниця, субота і неділя також у нас опади помірні, у горах це мокрий сніг і сніг, на рівнині з дощем. Мінімальні температури з четверга по суботу включно 0,5 морозу, в горах місцями 5-10 морозу, а в день 0,5 тепла і на Вискогір'ї до 0,5 морозу. Протягом наступного тижня, починаючи вже з цієї неділі, температура повітря на Закарпатті поступово підвищуватиметься. На рівнині дощитиме, а в горах мокрий сніг. З неділі трошки в нас буде поступове підвищення температури, на другий тиждень також. У неділю мінімальні температури 0,3 тепла на рівнині, в горах 0,5 морозу, а в день уже буде 2,7 тепла і на Вискогір'ї 0,2 тепла. Опади в нас продовжуються і на другий тиждень. Із понеділка наступний тиждень нічні температури на рівнині будуть 0,3-0,4 тепла. В горах буде невеликий мінус до 0,2 морозу. А в день 2,7-3,8 тепла і на Вискогір'ї близько нуля. У лютому природа готує нам у першій половині трохи потепління, а от під кінець зими, вірогідно, будуть ще морози. Такі погодні коливання типові для краю і не шкодять майбутньому врожаю, запевняють агрометеорологи. Наразі у нас у зимі перебувають у стані зимового спокою. Було у нас невеличке відновлення вегетації тимчасове на початку січня, воно припинилося. І взагалі в нас цей період зимовий, озимі призимовують в задовільних умовах, тому що у нас навіть при відсутності снігу немає таких низьких температур повітря, немає критичних температур вимерзання для озимих зернових культур, для плодових, для усіх зимуючих культур. Ця зима є абсолютно задовільною. Лютневе потепління буде незначним і не сприятиме відновленню вегетації, каже Оксана Куклишин. А можливі морози у другій половині лютого, згідно зі спостереженнями за останній десяток років, не будуть великими, тому не зашкодять врожайності всіх культур.